ви на хвилі радіо «Безвихідь» у Львові 13-та. Ми продовжуємо депресувати. Хмари лізли на небо, всі чекали на дощ. Було зимно, на морі 20 років був шторм. А двоє десь пили слину, слина то як вино. І п'яне серце не чує, що готується зло. Злий був дощ, він не міг побувати у вогні. Він лизав її тіло, гасив його сни. Скоро попіл залишився, де був щойно вогень. Не загоріться вже ніколи мокре і гірке. Мені снилося над рано два різні голоси. Я тікаю і не знаю, від кого і куди. Я біжу і все кидаю, то є таке кіно. Його зняв Зайко і не знає, де воно. Там за рогом продавали би поламаний насос. Вітер тіне йде деду, мені не повисло. Але то все не до речі, я розказую вам. Від початку мова була про шершеля фам. A, B, C, D, E, F, G. Щось сильно. Лежав і думав, і болить голова. Я по вулиці не хочу, бо вулиці нема. Я не міг сидіти вдома і трипав хитники. І капу вже не варо, бо мокрі сірники. Я ламаю собі руки, я ламаю собі ноги. Я дурію з PM-down, скоро буду мати роги. Я не хочу по неділях на кухні чути газ. Я маю час. Зазвонив десь телефон, я не чув, я ще спав. Коли ви вже викривляли мої тихі слова. Та не заліз і сюди, кропак, зелої брехні. Ваші злі язики писки десь далеко мені. Менше з тим, має всередині дикий вогонь. Треба хтіти, я тобі дам половину його. Мусиш тільки вважати, щоб не скисло вино. Ще на нас прийде час розливати його. A, B, C, D.